Видатки на медицину в проєкті бюджету на 2021 рік у два рази менші від мінімальної потреби. Саме тому тисячі лікарів звільняються. У нас величезний катастрофічний дефіцит медичних кадрів. І яке б устаткування не купили, якщо його нема кому обслуговувати, якщо немає кому поставити капельницю чи дати таблетку, людині ніхто не поможе. Тому у влади є сьогодні унікальна можливість продемонструвати свою підтримку не на словах, а надії для і захист медичних працівників і громадян України. Зарплати медиків повинні бути радикально збільшені. Мінімальна зарплата 25 тисяч гривень для лікарів. Мінімальна зарплата для молодшого медичного персоналу 15 тисяч гривень. І збільшення видатків на фінансування для придбання ліків від тяжких захворювань. У людей сьогодні немає грошей. Вони помирають через те, що в них немає грошей на лікування від онкології, від діабету, від серцево-судинних захворювань. Всі ці програми повинні фінансуватися за рахунок державного бюджету. Якщо це не буде зроблено, бо подивіться, помічникам по 100 тисяч гривень виплачують зарплати. Депутати повинні не своїм помічникам піднімати, по 100 тисяч гривень платити, а пенсіонерам по 50 гривень добавки дали, а підвищувати зарплати тим, хто рятує життя і здоров'я українців. Медики, вчителі, правоохоронці, військовослужбовці, захисники нашої країни.